Володимир Савченко розповідає, що у черзі стоять водії з усієї області. Попадає в таку незручну ситуацію з заложником, якою ми вже всі тут стали. Зараз на даний час в черзі по списку, по зошиту йде порядка 240 машин. На день пускають 8 машин. У людей закінчується в'їзд на митницю, доставка машини на свята. Хто, поясніть, хто оплатить ці дні? Це розуміється, що ми платимо. Але за що? За що ми стоїмо? Чого ніхто нічого не робить? Ніхто не працює. 8 машин за день. Люди голодні, злі. По півтора дня сутки сиділи на кордоні, вже півсутки тут. 3-4 дня тут люди стоять. До нас керівництво не виходило, підходили люди туди, нам сказали, ми працюємо. Випустили 25 машин, нарахували в наявності 6 або 8. Хлопці, хто уточнить, скільки було? 8 автомобілів виїхало за цілий день. Через це на вулиці Симона Петлюри почали утворюватися затори, каже заступник начальника міського відділу поліції Леонід Гончарук. Трапився такий, можна сказати, транспортний колапс, так як в місті дуже багато транспортних засобів, які хочуть власники, які хочуть їх розмитнити, які привезені з-за кордону. А митниця не справляється з цією кількістю машин, і так як немає місця, де їх тут залишати, так як нам пояснили працівники митниці. Зараз дійшли, скажімо так, згоди, що вони блокувати дорогу не будуть. Митниця пообіцяла, що вони максимально, що в їхніх силах зможуть зробити для того, щоб пришвидшити розмитнення. Вони там додатково пообіцяли нам, що будуть задіювати понадурочно працівників. Ну, побачимо, що завтра буде. Керівник митного поста Прикарпаття Володимир Шевчук відмовився від коментаря через відсутність дозволу керівництва. Ми звернулися в прес-службу Івано-Франківської митниці, де нам пообіцяли надати коментар завтра. Ольга Клим, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати».